Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально зараз про посівну кампанію, про те, що ми будемо їсти зараз і як працюють аграрії. Детальніше про це готовий розповісти Юрій Горбенко, керівник департаменту агропромислового розвитку Волинської обласної державної адміністрації. Вітаю вас. Вітаю. Ми раніше вже у наших новинах показували про те, що аграрії поступово відновлюють свою роботу, починають підживлювати землю, якусь роботу проводять. Чи є вона масовою? Аграрії, вони кожен день працюють над тим, щоб мати урожай. І вже коли погодні умови дозволили, вони проводять не землю, а культури. Ріпак озимий, озиму пшеницю вже проведено. І зараз наступають терміни вже другого підживлення. Погодні умови на сьогодні складаються такі, що ще морозні дні дозволяють проводити ці роботи. І буквально як тільки піде плюсова температура, і можна буде приступати вже до посіву усіх ярих культур. Все для того, щоб розпочати роботу на сьогодні, ще є. Як взагалі налаштовані самі аграрії? Вони, я так розумію, хочуть більше посіяти, більше забезпечити українців усім необхідним, бо все ж таки частина територій знаходиться в небезпеці. Безумовно, що ті території, які вже сьогодні в небезпеці, вони їм набагато складніше. У нас на Волині умови для того на сьогодні є всі, для того, щоб проводити посів всіх культур, які в нас є на Волині. По попередніх намірах ми не бачимо зменшення об'ємів площ посівів. Є хороший оптимістичний настрій, і особливо, коли вже, можна сказати, ми відчуваємо продовольчу потребу в ресурсах, всі будуть старатися робити максимально, щоб засіяти всі ті наші землі, які є на Волині. Будемо вважати, що це ще додає такого оптимізму, навіть при тому, що є певний дефіцит окремих ресурсів, є певні обмеження, все це буде ускладнювати проведення весняно-польових робіт, але посівні роботи будуть проводитися. Можливо, змінили аграрії якусь свою орієнтацію щодо культур безпосередньо, можливо, переорієнтовуються? Ну, певні, можливо, будуть, скажімо так, переорієнтування, тому що саме головне – це, звичайно, зерно, яке необхідно, треба хліб, і, можливо, певні технічні культури будуть зменшувати, а віддавати перевагу зерну, зокрема, посіву ярої пшениці. Зараз ми над цим працюємо, управління комунікує, тому що якщо будуть активніше ставити ставку на посів ярої пшениці, ярих культур, значить треба буде насіння. Ми моніторимо і при тому, коли будуть якісь звернення, готові надавати інформацію, де це можна буде робити. Будемо переконувати сіяти цукрові буряки, тому що цукор – це теж стратегічний продукт, який треба буде необхідний. Зрештою, ті культури, які є, продовольчу безпеку забезпечують нас в державі, вони в нас будуть сіятися, і ми сподіваємося, що в нас буде достатньо продукції. Тобто, я так розумію, департамент працює над тим, аби ситуація працювала в нормі, і більше того, з якимись пропозиціями до аграріїв, які культури зараз важливі, так? Ми моніторимо ситуацію, моніторимо настрої аграріїв. Всі сьогодні розуміють, що треба є земля, їй треба дати нове життя, тобто посіяти культури. Багато сьогодні появилося сімей, які організовують, створюють сімейні фермерські господарства, хочуть працювати на своїй землі. Чи їх не зменшилась кількість, чи не виїхали частково, можливо, жінки з дітьми, чи щось подібне? Чи залишаються тут на місці і готові працювати? Ні, ну, зрозуміло, що певна категорія діти і жінки виїхали, окремі виїхали, але багато залишається працювати тут, нас на Волині. Наразі є заборона експорту, якщо я не помиляюся, критично важливих для нас продуктів харчування до Європи. Чи залишиться вона надалі, чи все ж таки аграрії, фермери зможуть постачати свою продукцію в інші країни? На ті культури їх є перелік і крупи, і гречка, і просо, і ті, які є життєво необхідні, критичні. Заборона на експорт є сьогодні. Культури, яких є достатку, кукуруза і інші культури, соняшник, зернові, можуть даватися на експорт тільки під час ліцензування. Ліцензування буде регулювати той об'єм, який на сьогодні є.
ті, на певні види продукції, яка ліцензується, це вже буде такий більш регульований процес. Я так розумію, що це вже буде по результату фактично. Ну, ліцензування вже йде. Воно вже йде, вже йде ліцензування. Той перелік тих товарів, які підпадають ліцензуванню, тільки через ліцензування. Чи переїхали, можливо, фермери з південних регіонів, зі східних регіонів на Волинь, можливо, зверталися до вас із можливістю працювати тут, у нашій області? Ну, наразі в нас немає інформації, що ті, хто вже переїхав. Є попередні дані, що будуть до нас приїжджати. Ну, звичайно, вони готові будуть працювати, тому що в наших фермерів, оскільки земля сьогодні вже є, можливо, там, в кого земля ще не в оренді, захочуть господарі спільно працювати, є така можливість, немає. Є окрема категорія людей, які обробляють самі паї. Якщо приїде господар із Сходу і скаже, що ми готові разом працювати, я думаю, що це буде нормально. Угу, зрозуміло. Є питання і півдня України. Зазвичай ми звідти влітку отримували свіжі помідори, кавуни. Як гадаєте, чи цього року ми теж зможемо отримувати частково ці продукти, чи все ж таки їх доведеться, наприклад, імпортувати? Ну, я сподіваюся, що все-таки закінчиться війна якомога скоріше і буде вирощення. А взагалі ми повинні бути готові до того, щоб вирощувати свою продукцію. Кожен в своєму регіоні, там, де буде для цього можливість, вирощувати те, що буде нам можливо. Буде потреба, буде можливо і імпорт. Безпосередньо споживачів, звичайно, цікавлять ціни на продукцію. Ви кажете, що є певні складнощі з тим, як працювати безпосередньо на землі, в тому числі із пальним. Чи можете ви спрогнозувати, що ціни на продукцію теж швидше за все зростуть, чи ні? Ну, ви розумієте, ціни на сьогодні не можуть в один день стрімко злетіти, можна сказати. У нас на сьогодні вистачає своєї продукції для продовольчої безпеки. Ціни на пальне, сподіваємося, що вони вже починають зупинятися, оскільки очікується Верховною Радою прийняття документу про зменшення ПДВ з 20 до 7%, і це автоматично має вивести ціну на пальне на ціни, які були ще до війни. Так, можна сказати. Тому держава регулює. І сьогодні, якщо навіть є дефіцит пального, вже відчувається. Наразі аграрії організовано міністерством збір заявок від всіх аграріїв. Буквально вже почали подавати свої потреби кожен аграрій. І ми очікуємо, що міністерство проаналізує, моніторить потребу по регіонах. І очікуємо, що буде надана інформація, як будемо подальшому ми забезпечуватись пальним. Ну, це треба час, який буде конкретно сказаний. Зараз заявки можуть до вас безпосередньо? Так, зараз заявки дають. Ми це розповсюджуємо. Взагалі вся інформація про сьогоднішню діяльність і держава, як держава надає які преференції для аграріїв, ми по всіх групах. У нас є група і аграрії, і фермери, і громади. Ми всю цю інформацію щоденно поновлюємо для того, щоб кожен міг знати. Тому аграрії, фермери і ті, хто працює на землі, повинні слідкувати, тому що інформація дуже активно поновлюється, і, зокрема, от пальне, вже заявки пішли буквально, ну, так, прискорено. Уряд обіцяє підтримку для фермерів, для аграріїв цього року, зокрема, із певними кредитами. Чи можете ви детальніше розказати? Можливо, вже вам відомо про цю систему. Я можу тільки сказати про те, що уряд підготував, має бути постанова Кабміну, яка днями буде опублікована. Із нашої розмови з міністерством ми знаємо, що аграрії матимуть можливість сьогодні скористатися кредитами з нульовою ставкою. Угу. Єдине, що під заставу, під 0,4 до застави буде стояти зерно і олійні культури – кукуруза, соняшник і соя. Тому це питання буде вже чіткіше прописано в постанові, коли вона буде опублікована. Але таку можливість держава дає кредити, а відсотки будуть за рахунок держави компенсовуватись. Тобто можуть всі розраховувати на це, але механізм згодом вже? Ну, я сподіваюся, що днями, вже коли буде постанова опублікована, аграрії будуть звертатися до банків, буде відпрацьований алгоритм дій, і це має швидко дуже спрацювати, я так сподіваюся. Зрозуміло. Ще якісь конкретні підтримки, можливо, будуть? На пальне, ви кажете, акциз і ПДВ зменшується. Так. Можливо, ще якісь варіанти? Є декілька документів, які будуть, очевидно, ще видавати.
ситуація. Я думаю, що ми по ходу будемо інформувати. На сьогодні ще є те, що держава вже дала можливість бронювати всім, хто буде зайнятий на посівній. І також подаються заявки, вже є перші накази про тих, хто буде броньований на посівну кампанію. Крім цього... Що ви маєте на увазі під бронюванням? Це фізичний захист? Ні, заброньовуються працівники, які будуть працювати в аграрії, в сільському господарстві на посівній. Угу. Придається перелік посад, і вони, відповідно, будуть заброньовані на те, щоб від призову. Тобто вони будуть забезпечені роботою і, відповідно, не зможуть потрапити будуть до лави збройних. Будуть задіяні на посівній кампанії, так можна сказати. Крім цього, є питання, які виникають по добривах, значить, будемо обходитись. Ми розуміємо, що в сьогоднішніх умовах ми повинні чітко розуміти, що імпорту в нас не буде. Будемо заборонений експорт на добрива наші, які виробляються в Україні, тому будемо моніторити, спільно вирішувати питання можливості нашого українського виробництва добрив. Оскільки весна іде, красу несе, то ми з вами здебільшого нашу розмову розгорнули саме про аграріїв, але про фермерів теж не можу не запитати, чи продовжують вони далі свою роботу в тому ж режимі, який і відбувався, чи будемо ми забезпечені свининою, курятиною і так далі. Тому що, зокрема, в східних регіонах ми часто бачили інформацію про те, що ферми просто залишаються без працівників, і наші орки, які напали на нашу країну, не пускають туди навіть обслуговуючи персонал, аби підтримати життєдіяльність там курячих ферм? Ну, ми на сьогодні мають можливість працювати всі і фермери, і господарники, які більші, крупніші. Це говорить про те, що в нас нема на сьогодні перешкод не працювати на землі. Але ми маємо розуміти, що кожен, хто має в обробітку землю, хто орендує, хто власну, він сьогодні може, наразі він може працювати. І окрім того, Європа на експорт, ми з вами сказали, що є заборона. Чи постраждають європейські країни від того, що Україна в даний момент не готова постачати продукцію туди? Ну, не будемо судити, як вони постраждають. Нам головне продбати про себе для того, щоб забезпечити наше населення продовольством. А все решту покаже час. Вже підсумовуючи, обсяг продукції як в фермерстві, так і аграрному секторі планують збільшувати все ж таки на Волині? Ну, я би не став розділяти фермерство і аграрний сектор. І фермери, і сільгосппідприємства – це все аграрії, і ті виробники. Всі працюють і готуються до посівної. Якщо не буде погіршення ситуації, в нас є всі підстави мати достаток продовольства. І останнє, вже хочеться позитивну відповідь точно отримати. Восени ви підтверджуєте, що ми будемо з продуктами харчування і забезпечені усім необхідним? Ну, безумовно, безумовно. Волинь – аграрна область. Ми все маємо для того. Ми повинні дбати і про населення Волині, і про всієї України. Я вам дуже дякую, що розповіли інформацію актуальну нині. Я бажаю і вашому департаменту успіхів у роботі і безпосередньо усім фермерам, аграріям нашої області безпечної і успішної кампанії. Дякую. Я нагадаю, що в програмі «Актуально» ми спілкувалися про те, чи будемо мати продукти харчування надалі. Як бачимо, усі працюють для того, аби забезпечити нас із вами продовольством. Залишайтеся на 12-му каналі. Ми інформуємо вас лише правдивою і достовірною інформацією. До зустрічі!